Оперативна інформація щодо Подільського району столиці. Внаслідок падіння уламків ракети сталося загоряння на даху двоповерхової будівлі. Пожежу локалізовано. На поточний момент ось це найповніша інформація з того приводу, що відбулося у Києві внаслідок повітряної атаки і роботи українських ППО. На щастя, ракети знищені, але ми бачимо, що навіть уламки можуть все одно бути небезпечними і приносити певні руйнування, спричинювати пожежі. Вибухи у Деснянському районі працювало ППО. Це ще одне нове повідомлення із телеграм-каналу Віталія Кличка. Стежимо за інформацією. Зараз повітряна тривога все ще триває в Україні. І, як ми бачимо, події розгортаються доволі швидко. І ще одна інформація. Медики госпіталізували одного пораненого у Подільському районі столиці. Тобто ми бачимо, що через падіння уламків навіть є у Києві постраждалі. Звертайте увагу на це, будьте у безпечних місцях. Як ми бачимо, використовуються ті типи ракет, які дуже швидкісні і, можливо, дуже завчасно, навіть важко попередити українським військовим щодо повітряної загрози. Але коли ви маєте цей сигнал, намагайтеся потурбуватися про себе, тому що це найперше, що ви можете зробити для себе – перебувати у безпечному місці.